Безгрошів'я в судах породжує корупцію, а це вже не просто внутрішня проблема України. Ось останній приклад. Скандальне інтерв'ю естонської президентки, в якому вона закликає не інвестувати в Україну, в тому числі через нашу недосконалу судову систему. Як іще відображається на економіці країни подібна економія не лише на судовій системі, а на інших державних органах? Поговоримо про це, зокрема, з економічним експертом. Тетяна Острікова в гостях у «Подробиць тижня». Вітаю вас, пані Тетяно. Дякую, що завітали. Дивіться, від недофінансування зараз потерпає не лише ж судова система, страждають інші галузі держапарату. Логічне запитання, мені здається, що тоді у нас із виконанням державного бюджету цього року? Давайте з судів почнемо. По-перше, справді судова система критично недофінансована. Йдеться саме про витрати на апарат і на забезпечення судочинства. Папір, оргтехніка, пошта. А це прямо впливає на швидкість розгляду справ. До речі, естонська судова система третя в Європі за ефективністю та швидкістю розгляду справ. І саме тому естонська президентка сказала, що годі вам чекати в Україні інвестиції, поки ви не проведете судову реформу і не забезпечите справедливий і швидкий, тобто в розумні строки, хід судових рішень. І без цього, без судової реформи, ми не зможемо підняти економіку і залучити сюди істотні інвестиції. А якщо ж подивитися на взагалі на ситуацію з тим, з фінансуванням бюджету, як на сьогоднішній день виконується бюджет, то на серпень, на 1 серпня, діра у державному бюджеті сягала 108 мільярдів. Це трапилося за рахунок того, що не виконується план по запозиченням і по приватизації. Але частково перекривається коштами від митниці і податкової, яких є перевиконання. І також трапилася подія, яка трапилася вперше в історії України з 2013 року. Уряд почав позичати кошти з казначейського рахунку. І це трапилося вже двічі. Тобто це добре чи погано для української економіки? Це погано. Економіки? Це означає, що уряд запускає лапу, вибачте за такий вислів, на єдиний казначейський рахунок. Раніше це робив тільки пенсійний фонд. І, до речі, за 7 місяців цього року пенсійний фонд збільшив борг казначейству на 9,5 мільярдів. І тут іще і уряд почав іти цим шляхом, тобто почав брати позики і не повністю їх повертати. Це говорить про неякісне планування і говорить про критичну ситуацію у публічних фінансах. Тому, наприклад, у нас коронавірус, медицина. Подивитися, як профінансована медицина в цьому році. От знову ж таки, станом за 7 місяців медицина недофінансована від плану на 14%. Освіта на 7%. Капітальні видатки на 30%. В час пандемії. Це при тому, що якщо подивитися, скільки ми витратили за минулий рік на медицину, це 4,2% від ВВП. В той час, коли в розвинених країнах ОЕСР це 6,6% і більше. Чи можна бути спокійним через подарунок від МВФ? Я маю на увазі цю ману МВФівську 2,7 мільярда доларів, які нам і віддавати не потрібно. Це врятує ситуацію чи ні? Безумовно, що ці кошти нам були дуже потрібні. Це близько 72-3 мільярдів гривень. І, безумовно, ми бачимо, що вони підуть в загальний казан державного бюджету. Можливо, частково на погашення боргів по житлово-комунальним послугам, на субсидії. Ми так тлумачимо слова прем'єр-міністра, що підуть на соціальні виплати. Ну, це в першу чергу треба збільшити субсидії, тому що цифри цієї не вистачає. І ми бачимо приріст постійний боргу. Тобто люди не стягують платити ті житлово-комунальні послуги, які сьогодні є. Криза неплатежів, вже 70 мільярдів ми перетнули цю межу. Абсолютно вірно. І нарешті влада усвідомила критичну ситуацію з нарощуванням цього боргу. Тобто в наших публічних фінансах, в нашому бюджеті є кілька задавнених проблем. І вони за цей рік постійно нарощується. Це і борг населення за житлово-комунальні послуги, це і занадто велике боргове навантаження, це і пенсійний фонд, який не забезпечує необхідну виплату пенсії і вимушений позичати кошти з єдиного казначейського рахунку, постійно збільшуючи цей борг. І, на жаль, ми не бачимо, щоб влада вирішувала ці задавнені, такі, знаєте, вже системні проблеми. З огляду на коло цих проблем, які ви окреслили, які можна зробити прогнози економічні на цю осінь? Що передусім хвилює наших глядачів, це, вочевидь, тарифи, субсидії, ціни на продовольчі товари, курс долара, що встигне? Безумовно, що осінь буде складною, і без цих коштів МВФ вона була би ще складнішою. Чому? Тому що інфляція вже по липню 10,2%. Навіть якщо ціни не будуть зростати до кінця року, вона все одно буде вже великою. Але всі експерти говорять про те, що будуть зростати ціни на продукти. На яйця, на хліб, на пальне, на нерухомість. Причина основна – це збільшення тарифів на електроенергію для промислових споживачів,
а електроенергія – це те, на чому виробляються, зокрема, там, хліб і так далі, і на тепло. Всі експерти говорять про те, що очікується підвищення тарифів на тепло, і їхня профільна асоціація говорить, від 15 до 40%. Тобто, знову ж таки, це критична ситуація, яка має якось вирішуватися. І саме тому був ухвалений законопроект, там, де зазначається, що 100 мільярдів вже оцінюється сума цих боргів. І суть законопроекту – провести оцінку боргів на ринку газу і вирішити, як її гасити. Інакше буде просто відключення теплокомуненерго від постачання послуг. Ну що ж, подивимось, ціни та тарифи по осені у нас рахують. Дякую вам за цю розмову. Економічний експерт Тетяна Острікова відповідала на мої питання.